Україні по цьому всьому? Ну, по Україні є багато, а по у Чернівцях то є ще у мого товариша одна. Ну, він робить ще її, а так більше не знаю. Як нема, ні таке. Це 55-го року, так? Так. А що це деякі йшли? Це все оригінал. Все абсолютно. Навіть генератор. Все в оригіналі. А й далі от підсвітка, яка була колись. Вона потім ще на ГАЗ-51 йшла. Діма, пам'ятаєш, як на газонах? Та вона на електростанції колись стояла. Як ця машина називається? Це Побєда.